Обозреватель Лайф для телеканалу Тоніс, в ефірі Андрій Глухенький. Сьогодні у нас, зараз ми будемо розглядати такий святковий, ритуальний, скажімо так, буде екскурс в історію певний. У нас в гостях Ганна Кулагіна-Стадніченка, доктор Інституту філософії імені Сковороди. Доброго дня, пані Доброго Ганна. Дня, докторант Інституту докторант, філософії. Вибачте, так. Докторант Інституту філософії імені Сковороди. Говоримо сьогодні про масляну, власне. Про, ну, спочатку про масляну, а далі, ну, це не можна розглядати, я думаю, в відриві від взагалі певної картини, так би мовити, яка склалась зараз у нас з уявленнями про попередні святкування, там ритуали і так далі. Давайте відразу про масляну. Як правильно святкувати масляну? Ось у нас це дуже часто асоціюється з вживанням певної кількості алкоголю під млинці і там, не знаю, можливо, там якісь багаття розпалюються, щось робляться, але це вже так віддалено. Просто млинці, масло, сметана і там, не знаю, горілка, вино, в кого як. Наскільки це правильно? Ну, ви знаєте, взагалі такі от, таке спотворення, спотворене розуміння цього свята – це не наша традиція, не українська традиція взагалі. Власне, масниця, правильно, або вона має ще інші назви – колодія, бабський тиждень і так далі. Вона має кілька таких зрізів, як і будь-яке свято. Скажімо, це народний зріз, це релігійний зріз, і оцей побутовий зріз, трохи адаптований, модернізований, про який ви кажете. Якщо заглиблюватись в історію, робити певний екскурс, то в українській традиції святові масниці відповідала свято Колодія. Дуже дивне свято, як на наш погляд, трохи призабуте. Воно було адаптоване християнством, власне, але так і не набуло християнського підтексту, залишившись народною традицією. Власне, це свято відомо ще з 4 століття нашої ери. Дуже воно святкувалося шумно, гучно, дуже добре, радісно. Святкувалося цілий тиждень, починалося з понеділка, де головною діючою особою була колодка. Колодку спочатку вона мала народитися, потім вона мала хреститися, і в кінці тижня вона помирала. Ну от, здавалося б, такий дивний зміст, до чого він закликає, чому колодка, і тут і весняні певні обряди, або ж зимові. Багато питань, власне, виникає в зв'язку з цим. Річ в тім, що колодка дуже неоднозначний символ. Те, що казали раніше, що з колодкою відроджувалася, скажімо, зима, потім її ховали, щось на зразок російського подала, то це, напевно, лише версія. Насправді, свято Колодія має кілька гіпотез, більш правдоподібних, як на мій погляд. Наприклад, одна з них каже про те, що колодка – це там, де збиралася молодь для того, щоб вирішити свої справи. На колодку ходили люди більш старшого віку для того, щоб залагодити вже свої справи. Там зустрічалися хлопці з дівчатами, утворювались певні такі, скажімо, парні відносини. Але це одна з версій. Друга версія – це те, що колодія, напевно, треба сказати ось ще про що. Що колодка оця означала прив'язаність до сім'ї. Тобто весь наш, все наше життя пов'язане з символікою. А символіка несе певний сакральний зміст. Забери символ, власне, забереш мову того, що воно означає. І от культ колодки означало прив'язаність до сім'ї, певне, скажімо, культ шлюбних відносин. Адже коли святкували колодку, це означало, що той, хто не одружений, мав бути, скажімо, не те, що зганьблений, але ж йому ставили це на вид. На нього чіпляли колодку, казали про те, що не можна бігати, скажімо, там в гречку, адже таку саму колодку чіпляли і на тварин, щоб вона не робила шкоду. Тобто, ось вам ще один символ того, що наші пращури були надто цнотливі в питаннях шлюбу, в питаннях, скажімо, сім'ї, де
і це не дивно, адже от напрошується така паралель, що коли фашисти війшли в Україну, то вони відзначали надзвичайну цнотливість дівчат, наших жінок, що не було властиво, я так розумію, для тих теренів, на яких вони вже мали владу. Власне, оце завдячується тому, що генетичний код народу мав от певну символіку, яка відзначалася і, власне, в святі колодки. А власне, саме слово навіть колодка, я знаю, воно розповсюджено на Полісі, в тому числі на Київському Полісі, воно зустрічається доволі часто до сих пір. І наскільки відомо, там з масляною пов'язано те, що певні традиції краще зберіглися. Волинь, Полісся. Ну, тут дуже багато відразу асоціацій. Так, кожен регіон по-своєму відтворював цей культ колодки. Ну, от, якщо казати про найдавніші згадки, то ми казали, що це 4 століття нашої ери, це Київщина, це Хмельницька область. Власне, в календарях у цих регіонів відзначається те, що цей свята колодія існувала. 9-10 століття за Володимира Хрещення, за часів Київської Русі, надзвичайно поширений. Потім, якщо взяти, скажімо, Полтавську область, то там зберігся навіть такий дивний переказ, як на мене, навіть і не дивний, але дуже давній переказ про те, що на цей час, під час цього тижня святкування колодія, могло бути наступне. Ті пари, які не утворили шлюбу, де була позашлюбна дитина, вони мали розголос по всьому селу. Так, скажімо, жінки, а вони за цей тиждень мали привілейований статус, могли віднайти того парубка, від кого ця дитина, і примусити його підійти до цієї дитини, до матері, і дитину поцілувати, мати обдарувати. Тобто, от таку надзвичайну, я знов-таки наголошую на тому, що надзвичайний культ сімейно-шлюбних відносин, він властивий нашому народові. І історики свідчать, що ніде більше серед слов'янських народів свята колодія не зустрічає. Можливо, через це, що наша ментальність була зросійщена, скажімо, підпала під вплив мегаполісу, особливо після Другої світової війни. Ми це втратили, свято це втратили, але залишилась генетична пам'ять. Ну, ми знаємо, що після Другої світової війни, чому я так кажу, власне, що після Другої світової війни великі мегаполіси заселялися росіянами. Uh-huh. І українська культура існувала тільки в межах сіл. Але що таке існувати в межах села, коли до 1970 року селянин не міг виїхати, скажімо, в той самий мегаполіс, бо не мав паспорту. Росіяни отримували паспорти, вони мали привілейовану роль для того, щоб диктувати свої якісь, в тому числі і культурні коди, відповідно, на периферії залишалася українська культура. Саме тоді ми бачимо культ масляної, який замістив у цей свято колодія. А власне, ще ось цікаво, цей період, так, тоді ж це було так званий жіночий тиждень, ну там він називався ще бабський тиждень і так тиждень, далі. Так, воно тобто називалось. Дуже цікаво, сам по собі він передбачав те, що чоловіки повинні у всьому поступатися і дослухатися цей тиждень жінок, і навіть терпіти, зносити від них там якусь критику, скажімо так, і, можливо, навіть якийсь фізичний вплив. Звідки також це пішло, що це символізує? Ну, власне, це така жартівлива форма, яка теж мала під собою цікаве підґрунтя, символічне, традиційне і, власне, і повчальне. Річ в тім, що бабський тиждень пов'язан, напевно, іде своїми коренями за часів матріархату, до часів матріархату ще. Можливо, це так. Але що це воно означало? Я б виділила окреме свято на цьому тижні, яке називалося Тещина П'ятниця, коли те, що надзвичайно, не те, що поважали, але вони запрошували її на гостини, сім'я запрошувала її на гостини. Тобто цей час, от під час бабського тижня, під час свята колодія, коли врегульовували сімейно-парні відносини, ті сім'ї, які вже врегулювали свій сімейний статус, мали обов'язково запросити до себе те, що вона прийти не з пустими, не з порожніми руками, а обов'язково принести до млинів, тобто складові
того, щоб зробити це блюдо, і сковорідку. Таким чином, а до речі, тесть теж мав в цьому певну роль. Він допомагав, він слідкував, він опікувався. Тобто роль чоловіка надзвичайно теж важлива була в цьому дійстві. Але йдеться про те, що таким чином не переривався зв'язок поколінь. Мало того, що шанувався старішина роду, старішина роду в жіночому, скажімо, її розуміння, але ще передавався досвід від покоління в покоління по жіночій лінії. Ну, ви знаєте, що цікаво те, що, як правило, досвід і передається жіночою лінією. Недаремно в юдаїзмі єврейство передається через жінку, і ніяк через чоловіка. Напевно, носієм традиції є жінка, можливо, через це її так вшановують під час оцих от святкувань Колодія. Ну, особливо, а коли саме оця п'ятниця, те, що це ось наступна п'ятниця? Це п'ятниця під час понеділка до неділі, під час оцих свят Колодія, понеділок, вівторок, середа, четвер, відповідно, п'ятниця, це те, що на п'ятниця. Цікаво те, що, ну, ви знаєте, що в кінці це свято Колодія відзначалося в останні тиждень перед великодним великим постом. Він називався, до речі, культ млинців через те, що цей тиждень називався ще і сирним тижнем, тобто вживалися продукти молочні, а менше вже м'яса. М'ясопусний тиждень минав. І саме в цей тиждень, мали заключатися останні весілля, гратися весілля через те, що під час Великого посту вони вже не гралися. Так от якраз на цьому тижні і те, що на п'ятниця. Як християнство, скажімо, переосмислило цей тиждень свята Колодія? Вона взяла за основу тільки останній день цього тижня, а саме неділю, зробивши з неї прощену неділю. Адже ми бачимо, що гостинність, культ сім'ї, надзвичайно, скажімо, така от включеність в сімейно-побутові відносини, коли сім'я – це на рівні села, великої громади, це теж родина, власне. І перед цією родиною треба просити пробачення за свої якісь гріхи в прощену неділю. І, звичайно, як казали, що прости мене, і Бог простить. Напевно, от ще я думала, з чим це пов'язано. Напевно, у людей є завжди ностальгія за раєм, за втраченим раєм. Адже людина завжди прагне до ідеального, до чогось високого. І, звичайно, на землі ці прагнення не завжди здійснені. І от для того, щоб цей втрачений рай все ж таки відновити в своїй свідомості, існує така от прощена неділя, яка існувала і в народній свідомості, і в християнському культі так само. Цікаво те, що християни відзначають оцю прощену неділю як вигнання Адаму з раю. Тобто і тут відповідні служби, які свідчать про те, що слід покаятись за гріхи, і, можливо, тоді цей рай буде і на землі, якщо оцей соціум навколо людини буде облагоджений певним чином. Хотілося б ось поговорити, пані Ганно, про таку ситуацію. По-перше, ну, ось ви сказали, Друга світова війна – це така певна відправна точка до того, як українці, власне, почали забувати певні традиції. Ну, от я чув версію, що Голодомор дуже сильно вдарив. Ну, ось це десятиліття, по суті. Десятиліття Голодомору, коли людям було не до святкувань, коли повністю перемішались всі традиції, тому що українське село страждало від, ну, дуже серйозно, ну, по суті, це був геноцид. Поховання, ритуали всі пов'язані з там потойбічним світом, вони пішли в небуття, тому що людям не до того було абсолютно. Так само з весіллями, з народженнями і так далі, воно все перемішалось. Потім цей важкий період переходить в Другу світову війну, потім починається така собі мегаполізація України поступово. Ну, ось особливо 60-70-ті роки, коли українці масово виїздять до великих індустріальних міст для того, щоб бути робочою силою там. І, власне, хоч якось реалізуватись і вирватися з села, яке дійсно було недалеко відрізнялося від кріпосного. І другий момент, хотілося б проговорити, власне,
язичницьку складову, ці символи. Наприклад, що символізувало? Коли людина щось робить, зараз люди не замислюються ні над чим. Тоді кожне дійство, ось ми про це вже говорили неодноразово в студії, воно було магією, по суті, насправді. Виправданим так. З точки зору побутової, можливо, і так, і це мало несло якийсь сакральний зміст. Будь-що там гончарі, мірошники, ковалі, це все люди, які вважались, мають стосунок до чогось більшого, ніж просто там метал, глина або там зерно. І власне все мало на собі символи. Які символи, можливо, пояснити нам несли там ті ж самі млинці, той самий сир, там який використовувався, застосовувався, можливо, додаткові якісь посуд використовувався в ці дні. Давайте почнемо з останнього питання. Так. Власне, українець завжди намагався впорядкувати свій навколишній світ. І, власне, як зрозуміти його, зрозуміти можна мовою символів. Власне, ми всі знаходимося в цьому символьному світі і спілкуємось теж тільки завдяки тому, що досвід нам перейшов от в такому символьному вигляді. Це і генетичний код народу, так само, як і традиція, яка закарбовується в цих символах, власне. Тому зрозуміло, що наш народ – землероб, і ця символіка землеробська, вона всюди поширена. І, ну, млинці, зрозуміло, це символ сонця, культ сім'ї відзначався, ми бачимо, в відповідних святкуваннях, обрядових дійствах. Все це мало місце. Я думаю, що це має своєрідну специфіку. Оце саме, навіть якщо свято втрачено, якщо ми знаємо про нього тільки от на рівні раціональному, воно все одно задруковується в генетичний код народу. І саме цим відрізняється українське православ'я від, скажімо, православ'я російського. Я хочу про це сказати, тому що дуже багато праці науковців вийшло в відділенні релігієзнавства, яке я представляю, скажімо, проблеми українського православ'я і трансформації або символів, їх переосмислення, їх того ж самого, цієї національної пам'яті. Дуже багато праць вийшло професора Колодного Анатолія Миколаївича, професора Олександра Назаровича Сагана. Власне, науковці працюють над тим, щоб національна пам'ять функціонувала, і те добре, що закарбовується ментальністю нашого народу, воно не пішло в небуття. Адже подивіться, що сталося за часів Зросійщення. От ви пригадали часи повоєнні після Другої світової війни. Це не тільки Голодомор, це, звичайно, велика трагедія народу, коли фізично були винищені українці. Але річ в тім, що на місце українців прийшли росіяни, які просто заволоділи цим простором як своїм власним. І вони вже були не включені в ту символьну традицію, яка в той символьний всесвіт, який в той генофонд, який ніс з собою українець. Вони несли інше світосприйняття. Адже, дивіться, якщо взяти те саме свято Колодія, про що свідчить оця спільнотна совісливість, да? От спільнотна якась межовість між добром і злом, виставлення певних рамок, що можна, що не можна робити. Це свідчить про те, що на рівні громади вирішувала все колективна мораль. Тобто, але колективна мораль в своєрідній формі, де людина, вона несла відповідальність за свої вчинки на рівні совісті. Вона боялася оцього колективного порицання, осуду, оцього колективного осуду. Згадаємо, відоме, на Майдані коло церкви революція йде. Тобто оця майданна спільнотна свідомість на рівні совісті властива українцям. Це, власне, внутрішні регулятори, які намагаються впорядкувати етично-моральний світ українця. Якщо взяти загарбницьку свідомість, я не побоюсь цього слова, нашого сусіда, в які б форми вона не рядилася, то історично склалося так, що ця колективна мораль існує і там. Але це мораль на рівні зовнішнього примусу, тобто не внутрішнього цього регулятора, а зовнішнього регулятора. Коли йде
скажімо, регуляція завдяки влади, владного примусу, коли ти зобов'язаний, за тебе вирішили, ти маєш або приєднатися до цієї точки зору, або ти будеш чужий. І оці, от, напевно, регулятори зовнішні і внутрішні відрізняють ментальність народу, нашу історію, наші свята. Напевно, що так. Ну, можливо. Це є певні версії, що будівництво, так би мовити, російського народу відбувалось зверху, згори, тобто владою. Абсолютно централізовано вірно, створювалось це, якісь інші елементи додавалися. Власне, територія Росії сама по собі, ну, якщо подивитись на мапу, особливо історично, якщо поглянути, населяла дуже багато різних народів, їх інтегрували, якимось чином там асимілювали, адаптували один під один і намагались перемішати. Створювалось централізовано, усвідомлено, власне, певна політична, а потім, власне, якась, можливо, етнічна єдність. І в той же час українці тривалий час не мали якраз держави і виживали поза державою, якимось чином зберігаючи якісь спільні риси і характеристики, знаходячись в різних державних утвореннях абсолютно і зберігаючи цю єдність. Ми про це нещодавно ось говорили в студії з нашими гостями, що те, що допомогло українцям вижити тривалий час, власне, незалежність від держави, зараз, навпаки, певні проблеми створює, тому що українець повинен зараз виробляти в собі модель поведінки в власній державі, чого раніше тривалий час вже не було. І... Так, ну от, власне, ви кажете про ту майданну свідомість, коли українець надто чутливий до несправедливості, до цих меж, що дозволено, що не дозволено. Надто совісний, можливо, сказати. Але, на жаль, є завжди привід експлуатувати от таку рису українця на поталу часові. Звичайно, треба, напевно, виробляти і якісь державницькі мислення, але це совість включається там, де не працює закон. Зараз ось так кажуть. Ну, тобто, справедливість і закон – це два інструмента впливу. Ну, бачите, тут, звичайно, дуже як дискусійна тема так. Через те, що українець виробляв свою свідомість на основі традиції. Ви правильно кажете, держави власної не було, тому тривалий тут час, була традиційне мислення і право якраз оце народне, звичаєве право, це правда. Але річ в тім, якщо ми українець завжди знаходився між Сходом і Заходом, між оцією зраціоналізованою правовою свідомістю і зазіщеною, скажімо, відсутністю права, коли, власне, вирішують все зв'язки. І виробити свою модель державності на основі традиції, звичайно, буде надто важко. Тим більше ми входимо в глобалізований, безперечно, інформатизований світ, де діють інші закони, і якщо ми хочемо бути дійсно на рівні законів от цього світу, то треба, напевно, виробляти критичне мислення, аналітичне мислення, вчитися співставляти різні факти, не здаватися на поталу того чи іншого інформатора, а вчитися все ж таки аналізувати і величезний обсяг інформації, який поступає з різних джерел. Ну так, у нас, на жаль, от в суспільстві, знову ж таки, спостереженням, ось неодноразово в нашій студії, в тому числі, часто відразу по відношенню до будь-якої новини, будь-якої події, будь-якої людини, в нашого громадянина, в першу чергу, включається маркер «добре чи погано». Ну, тобто це якісна характеристика, яка доволі часто надається за допомогою, скажімо так, суб'єктивних і емоційних рішень. А вже потім під це підтягується певна інтелектуальна складова, скажімо так, і то не завжди. Хоча насправді, ну, як ми бачимо, багато успішних держав, так, і вони формували прагматичне, спокійне і, в першу чергу, логічне ставлення до всього. Тобто спокійний, критичний підхід до будь-яких подій, і добре-погано це відразу враховується в зв'язку з чим, за якою шкалою оцінювання, де добре, де погано. Ну, тобто зважуються плюси і мінуси, а не просто ось мені подобається, мені не подобається, хороший, поганий. Ну, напевно, подобається, не подобається. Тут дуже такий умовний і негарний маркер. Я думаю, що тут мають бути інші маркери, які визначають все ж таки ментальність українця. У нього є надто багато рис, в тому числі і прагнення до справедливості. Але я б відповіла на це питання так, що кожна держава формувалася в своїх історичних умовах.
І те, що гарно для однієї держави, ну воно так складалося. Для українського менталітету, можливо, не дуже виразно зрозуміло, чому має бути так. Я думаю, що інколи треба мислити категоричними імперативами, особливо в часи невизначеності, коли дійсно ставати або на бік друга, або ворога. Інколи, от скажімо, за часів війни, я вважаю, що це тут просто необхідно. Звичайно. Це просто принципова це необхідність. Знову ж так. Тому навіть в Біблії, до речі, пишеться, або гарячий ти, або холодний. Або ти з Ісус казав, або ти зі мною, або ти не зі мною. Да? От ця межа, я думаю, що вона дуже доречна за даних умов, коли українець не тільки звертається до своєї історичної пам'яті, намагається по-новому зрозуміти, можливо, десь осмислити, можливо, десь узнати те, хто він є. Але треба, напевно, дивитися і вперед, а ким я буду, і що я хочу від цієї держави, від самого себе. Чим я можу прислужитися цієї держави, якщо власне, в інформаційному просторі панує хаос і невизначеність. От, власне, через те, що ви казали, слабку традицію, так би мовити, в зв'язку з певними обставинами в нашій історії, немає критерію чіткого, а ось це добре-погане доволі часто дуже індивідуально для кожного. А українці, як відомо, індивідуалісти, причому дуже сильно. Ну, знаєте, якщо українець позиціонує себе як українець, я думаю, що цим багато чого вже визначається. Тобто це людина, яка не байдужа до своєї традиції, до того, що вона несе ця традиція. Це людина, яка не буде зневажати свою спадщину, вона не буде видавати на поталу, скажімо, невизначеним символам іншого менталітету, не буде піддаватися під, скажімо, провокації певні, які цим світом пропонуються. Ну, до речі, коли я йшла на передачу, мені сказали, що будуть казати про те, що свято Масниці пов'язано не тільки з зустрічю весни, але й з такою традицією, як спалювання опудала. Це зовсім не наша традиція, але ця традиція нібито виходить якісь політичні межі. Але опудала, скажімо, того, що символізує собою вороже на даний час певна сутність. От, я думаю, що те, що нам не властиво, його не треба і торкатися. Тобто опудала – це не наша традиція. Наша традиція – це гостинність, наша традиція – це певні моральні норми, певні знаки, які несе та сама совість, це внутрішні певні оці визначники ментальності, які формують світ саме на межі добра і зла. А власне, ось якщо ми заговорили про спалювання опудала, так багатьох дійсно асоціюється чомусь ось проводи зими. Ну, в язичницькій традиції, так, це Мар'яна там і так далі, Мара, там, ну, різні образи смерті. Ну, зима – це помирання, весна – це відродження, народження знову. Оцей символ зерняти, він вже взагалі дуже сильний. Багато хто зараз його використовує, що ми зерня, навіть якщо ми гинемо, ми стаємо насінням, із нас проростає щось нове. А, і, власне, звідки тоді пішло це опудало, і наскільки воно дійсно, от, чи є воно, яким чином? Ви знаєте, воно в українській традиції воно не властиво. У нас немає опудало. У нас, певно, і інші родинно-побутові відносини більше. Ну, ми з Соломи дідухи робимо. Так, да, дідухи. У нас от воно культ землеробський, воно всюди виявляється. От навіть взяти свято Масниці, в принципі, невідомо, коли і з чим воно пов'язувалося, в які часові межі існувало. Деякі історики свідчать про те, що от є такий історик, як Дробницький, він на початку 19 століття якраз досліджував культ масляної. Він писав про те, що, скоріше за
все, це свято пов'язано з святом Власія. В ранніх дохристиянських культах це велес, що опікувався худобою, домашніми тваринами, а особливо корівками. А через те, що для селянина корова – це була життєздайна сила, звідси і масниця, звідси і культ молочних продуктів відповідний. І це свято Власія відзначалося 23-го чи 24 лютого, зараз просто можу трохи сплутати дати, але принаймні от в цей час. І тому тут така прив'язка плюс-мінус до цього свята. Ну, з іншого боку, через те, що християнство не заперечувало відзначення колодія, масниць, то адаптувавши під останній день перед останній тиждень перед Великодними постами, Великодним постом, це свято або, скажімо, цей тиждень колодія не має сталого значення. Але існує така версія. Тобто, як ми бачимо, що на генетичному рівні у нас існує знання того, що так має бути, чи це наше, чи це не наше. Ну, от недаремно написав наш колишній президент Леонід Данилович книгу, що Україна – це не Росія, напевно. Не знаючи все ж таки досконало того чи іншого обрядового культу, є генетична пам'ять про те, як треба чи не треба. Власне, хотілося б послухати від вас кілька, можливо, практичних порад для українців, що робити в ці дні, ось яким чином традиційно відзначити традиційні для українців якісь обряди, свята. Ну, передусім, українці народ гостинний і оптимістичний. І про це свідчать і історичні розвитки так само. Ну, я не боюся повторити, вразило мене це те, що ну, немає от в нашій традиції юродства, такого, що розповсюджено культ юродивих в православ'ї московському. Тому українці завжди всі свята відзначають гучно і весело. І існувала така порада, що той, хто гарно, радісно зустрічає оцей тиждень, той гарно і радісно проведе весь цей рік. Це одна з порад. А по-друге, напрошуються такі паралелі, що в світі ми не єдині такі, що відзначають масницю або свято колодія. Скажімо, такі паралелі відомі в Венеції. Будь ласка, карнавал – це те саме карневало, це без м'яса. Тобто перехід від м'ясопусного тижня до молочних продуктів. І далі це теж в католицькій церкві в останній тиждень перед постом Великодним, так само відзначається карнавал. От вам одна паралель. Інша паралель такого радісного святкування, достатньо мобільного, існує в Англії, в одному з містечків жінки влаштовують такі змагання, хто швидше донесе блини, блинні змагання з бігу, скажімо. Ще одна цікава традиція відгукується в Данії, де така в школах передусім існують такі, як би сказати, листи дружби з невідомим авторством, де хлопчики і дівчата надсилають ці листи дружби одне одному, і коли вгаданий автор, то особливо коли дівчинка пише хлопчику, хлопчик вгадав, хто це написав, то дівчина має віддати, скажімо, подарунок якийсь на Великдень цьому хлопчику. Подарувати шоколадку, до речі, так значиться в джерелах. Аналогічно в українській традиції ми бачимо, що коли завітала громада жінок до тієї родини, де на виданні дівчина чи хлопець, щоб не вішати колодку, мали відкупитися, відповідно, дівчині хлопець мав подарувати або намисто, або стрічки, а на віддяку дівчина на великодні свята дарувала йому або хусточку, або крашенки. Тобто, от такі от дивні паралелі, якась от спільна, все ж таки, колективна пам'ять існує не тільки в нашому українському просторі, а по всьому світові. Але через те, що концентровано вона вилилась, от в даному випадку, свято колодія, з давніми язичницькими культами, з отаким от переосмисленням на сьогодні, це, напевно, от і є те, що відрізняє українця від інших.
То повертаючись до практичних порад. Тобто радимо, перше, все ж таки пекти млинці. Так. Особливо вареники, бо для вареники. Українців більше вареники є культовим обрядовим блюдом. Ну, в основному сир, да. Сиром теж були певні повір'я пов'язані. Не будемо зупинятися, тому що вони з демонічною силою потім Але ж демонічна і так сила, далі. Насправді, це в язичницьких часів нічого поганого. Це, власне, позитивні певні моменти. Ну, християнство демонізувало певні язичницькі ритуали для того, щоб відвернути від них певних людей. Ну, не було б зла, не було б добра. Звичайно. Зрозуміло, що все пізнається в порівнянні, якщо немає демонічної сили. Взагалі, демон – це дух, який надто спрямовує людини до чогось. Коли людина не керує своїми емоціями і вона не контрольована, до чогось іде. Оце демонічна сила в цьому виявляється. Власне, українцям не треба радити такої демонічної сили, треба радити зваженості в прийнятті рішень, але все ж таки свято відзначити, передусім святкувати його радісно, гучно, по-друге, напекти, звичайно, вареників, привітати свою родину, особливо в вигляді тещі, тестя, звернутися до цього, що все ж таки це люди, які наші ототожнюють наше коріння, які без яких нам було б важко, скажімо, існувати в цьому світі, які передають нам традицію, які нам зичать добра. Власне, оцей культ родинно-побутовий, він має, напевно, відтворюватися українською свідомістю. Тобто, варто звертати увагу, в тому числі, на камерність святкувань певних. Ну, в нас люблять асоціація святкування, це десь вийти на Майдан зараз. Ну, я умовний Майдан маю на увазі. Десь площа, вулиця, там гуртом, гурбою веселитись, якісь там кіоски з чимось стоять, лавки і так далі. І люди спілкуються на вулиці. А, власне, я помітив, що останні, особливо останні роки, люди починають відходити від культу ось, власне, родичів. Ну, тобто, підтримувати контакти, ходити в гості один до одного, там, застільні якісь моменти, вони пропадають, просто зникають зараз. Ну, в силу певних обставин, можливо, це добре, погано, це прогрес, але це відбувається. Це відбувається не тільки, скажімо, в такій громадській свідомості, але й на рівні православної свідомості, або, скажімо, релігійної свідомості, через те, що будь-який символ, він передусім позначає релігійний світ, і про це теж є наукові розвідки, тобто символ завжди пов'язаний з релігією. І от, наприклад, наші ієрархії церковні б'ють тривогу з приводу того, що зникає навіть такий вид релігійності, як то домашня церква. Тобто, якщо людина раніше менше ходила до церкви, але вона навіть за радянських часів хрестила дитину десь так потаємно за лаштунками, так, то ми можемо казати, що ця домашня церква все ж таки існувала. Але коли зараз вже релігійність стала масовою, майже кожен українець каже про те, що він людина релігійна, насправді поведінкою демонструється зовсім інше. Не тільки незнання таких от глибоких, скажімо, засад свята, визначення етнічної приналежності між тим і іншим, але навіть немає релігійного обряду всередині сім'ї. І це дійсно теж проблема через те, що символьний світ перестає існувати і от в своєму релігійному носительстві, скажімо, такому розумінні. А тоді роль релігії як такої спрощується і досить нівелюється. Хоча є ж такі ж, знов такі дослідження, що громадськість віддає перевагу релігії як найбільш авторитетній силі, напевно, моральному певному регулятору суспільства. Напевно, і їй треба формувати певний символьний світ, саме український символьний світ українського православного віруючого. Ну, так, робити там, це власне, активніше. Армія, церква, так, і там волонтери, здається, якщо, ну, по вимірах того, кому довіряють українці. Ось, власне, вони на перших місцях порівняно, наприклад, там, з якимись державними інституціями, іншими і так, так далі. Так, абсолютно вірно. Ця тенденція досить стала протягом значного часу. Ну, річ в тім, що, напевно, українські ієрархії, православні, особливо православні ієрархії, мають відгукуватись більш
активно на ті проблеми, які зіштовхується людина в своєму повсякденному житті. Вони мають перейматися не лише, скажімо, амбіціями, як зробити українське православ'я дієвим в нашій країні і його особливостями, але йти назустріч людям і артикулювати певні положення, які здавалися б людям не з'ясованими з будь-якого приводу життєвого, не обов'язково релігійних якихось проблем або обрядових, культових. Якщо це станеться, то я думаю, що релігія займе належне місце в нашому суспільстві, ми зможемо казати про те, що і вона стане регулятором народної свідомості. Ну, тобто не через те, що треба, ось є ритуал, ти повинен його виконувати, і незрозуміло навіщо, тому що так сказано. А коли почнуть, ну, власне, те, що ми бачимо, наприклад, в Західній церкві вони не мають це робити, це, власне, доносити якісь певні побутові роз'яснювати ситуації, бути наставником певним в життєвих моментах, в першу чергу. Ну, якщо в католицтві існують енцикліки Папи Римського, які з кожного проблемного питання життєустрою державного чи особистого, морального, він видає певні свої твердження, які мають ледь не силу закону в католицькому житті, то, напевно, православним теж треба регулювати таким чином, якісь відносини з паствою, щоб функція, не людина так. йшла до церкви і шукала там серед загалу втрачена як індивідуальність, можливо, відповіді на свої питання, але щоб до цієї індивідуальності зверталися і ієрархії, і священники, які активно формували особистість. Тобто не диктувати, а роз'яснювати і навпаки полегшувати життя, а не ускладнювати його. У нас, на жаль, дуже люблять всі просто сказав і робіть. А яким чином це повинно бути і чому це повинно бути зроблено? Багато хто не робить ні на державному рівні, ні на якихось інших. Хотілося б повернутися до власне язичницьких свят, цієї великої язичницької традиції. Наскільки зараз ось є у нас таке явище, як неоязичництво? Ну, по-різному люди себе називають, рідновіри, там, ну, назви дуже багато різних. Там з славою пов'язано, з вірою пов'язано, з рідною вірою. А як ви могли, ну, як ви охарактеризуєте ось добре, погано? Ну, знову ж таки, це суб'єктивно, звичайно, але все ж таки це символізує про повернення до певних, все ж таки, корінні витоків, традицій. Чи це має на меті якісь інші речі? Ви знаєте, язичництво, воно теж не одноманітне. Тобто, звичайно, серед язичників існують певні течії, які ну, більш чи менш українізовані, більш чи менше сповідують традицію. До речі, відділенням релігієзнавства Інституту філософії теж ведуться активні розвідки в цьому напрямку. У нас є люди, які займаються дійсно язичницькими напрямками. Але що хотілося б сказати, що язичництво відрізняється від християнства, в просторі якого ми зараз активно функціонуємо, своєю спрямованості. Якщо язичник не міг нашкодити природі, якщо він вбачав в силах природи свого покровителя, до якого треба звертатися, з яким треба бути обережним, власне, для нього природа і було Богом. Аналогії, що в Японії не можна, скажімо, забруднити, кинути папірець на траву, бо, можливо, там знаходиться божество, бо це, власне, природа, те, що не можна образити, розумієте? То в християнстві культ Бога став антропоморфним, тобто в особі Бога виступає людина. І саме її поклоняються, її вшановують. І, можливо, із цього є і велика, скажімо, радість і заохочення людини до праведних справ. І велика, ну, можливо, і біда через те, що в особі, в людській подобі може поставати, ну, не завжди, скажімо, людина, яка має певні моральні пріоритети.
Можливо, так. Тому я б сказала, що язичницькі традиції існують, вони переосмислюються, вони християнізуються, вони синкретизуються. І ми бачимо, що в кожному святі є і християнський зміст, і язичницький. Язичницький зміст підлаштовується під християнський, християнський запозичує з язичницького змісту те, що, власне, формує і надалі православний в даному випадку простір, бо ми кажемо, якраз про свідомість православного українця, про свята, які властиві свідомості православній традиції, то, власне, язичництво існувало, але воно переосмислене. І в такій формі, я думаю, що надалі буде в синкретизованій формі існувати в межах християнства. А хотілося б зрозуміти, наскільки, на ваш погляд, ось як людина, яка дійсно займається цими питаннями, наскільки серйозно може бути відтворена там ритуальна база, символьна база язичництва, щоб це постало повноцінною такою релігією, скажімо так, ну, як, яка нічим не поступається іншим релігіям, скажімо так. Ну, ми знаємо так, приклади Індії, да, там, де був період тривалий буддизму, потім відтворення індуїстських певних течій. Я не кажу, що в Україні там можемо масово очікувати повернення, але все ж таки відтворення певних культів. В зв'язку з тим, що в нас літературна традиція дуже слабка була до язичницька, ну, принаймні, вона не зберіглась так чи інакше. І дуже мало дійшло інформації в відкритих джерелах, скажімо так. Мені здається, що язичництво і християнство будуть існувати завжди поряд. Язичництво не зможе перевершити християнство, принаймні, в нашій країні, за своєю державницькою якоюсь політичною сутністю, можливо, за своїми амбіціями. Через те, що культ от особи, культ особи у вигляді Бога, коли людина стає Богом, да, яка прямує до Бога в своєму шляху в вигляді людської подоби, він більше зрозумілий людям, вже склалося так історично. Тому-то це перше. А по-друге, наш народ досить толерантний народ. Він сприймає дуже багато релігій, він не заважає їм існувати. І сам існує в цьому просторі досить вільно. Ну, от відомий факт, знов-таки, ми проводили багато конференцій ще до початку військових дій в Україні. І американські наші товариші, наші колеги зазначали, що такого рівня толерантності релігійної, як існує в Україні, не існує навіть в Америці. Тобто за своїми от дійсно такими от спокійним, виваженим ставленням до інших релігій, це українець є винятковим в цьому плані. Але інколи ця толерантність може призводити і до негативних наслідків через те, що право влади, право сильної церкви може диктувати та релігія, яка є на наших теренах, але вона не є, скажімо, такою, що сприяє державному поступу України надалі. Тут є певні політичні моменти в тому числі. Ну, тобто, наскільки держава повинна регулювати? Ось у нас буквально 2 хвилинки. Наскільки держава взагалі повинна втручатись в такі моменти? Чи вона повинна просто сприятливі умови створювати і встановлювати просто якісь, так би мовити, пропорції, які не варто перетинати? Є 2 умови. Перше – це державницьке мислення і політична доцільність. Мені здається, що державницьке мислення полягає в тому, що мають бути захищені права громадян того народу, який є титульним в даній державі. Угу. І, відповідно, всі сили держави мають бути спрямовані на те, що формуватися церковні взаємовідносини таким чином, міжцерковні взаємовідносини, для того, щоб права українців були захищені. В цьому і полягає державницьке мислення. Інші народи, народності у нас в силу толерантності будуть захищені так само. Ну, власне, так. Будемо сподіватися, що дійсно будемо отримувати позитивний результат у всіх наших починаннях, ну, власне, всіх раціональних починаннях, які йдуть на благо нашої держави, в тому числі. І дякую вам за ефір дуже. В нас в гостях була Ганна Кулагіна-Стадніченко. До зустрічі в ефірах. Дякую. На все добре.